Хто не слухає Бога, той кого слухає? Дьявола. Все дуже просто. Якщо ти не слухаєш Слово Божого, якщо ти не відкриваєш Слово Божого, то кого ти слухаєш? І оці люди, я вернуся все-таки до тих, які сьогодні поклоняються ідолам, які сьогодні звершують молитви, які не мають сили. Які заставляють людей, ви повинні молитися хоч годину в день. Я вам хочу сказати, слово так не говорить. Слово каже, моліться безперестанно. Церква має навчити цього. Церква має навчити, як зцілити людину, як вигнати біса, як розрушити діла дьявола, як наповнюватись словом. І таке враження, що самим священнослужителям цього не треба. Вони не хочуть заморочуватися. А я вам хочу сказати: віра діє без зусиль. Просто ти віриш. І тоді ти віриш і волі Божій, тоді ти віриш Слову Божому, тоді ти просто живеш в радості. Слово це приносить радість, яке проростає в тобі. Отак От само, як розетка проросла в нас, що вона може током вдарити, як туди полізеш. Отак От має прорости Слово в нас. Що як Христос в мені, то хвороба не може бути в мені. Якщо Христос в мені, то не може бути, що темрява в мені, депресія. Якщо Христос в мені, я, не може в мене бути розлучення з жінкою, а тільки любов. Якщо Христос в мені, що тобі треба? Скажи, якщо Христос в тобі, а ти ще не маєш, то можливо, ти ще закрив своє серце? В чому? От тому, чого не маєш. Ти не віриш, що Бог сказав. Все, що не попросите, дам вам. А скільки він дав, тепер давайте подивимося, те, що Він дав, воно належить нам чи ні? Я сподякую відношуся. як подумаю, Господи, Боже мій, я от зараз молився, і, і я собі згадав, Господи, рак в мене був. Господи, ти його взяв. Я просто аж відчув, що він на хресті, що Він ніс цей рак мій. Господи, Ти поніс. Ти поніс ці страждання, щоб я їх не ніс. Ти поніс ті страхи, щоб я їх не ніс. Але я повинен Протестати. І це говорить слово. Тому давайте слухати Бога.